Добрий день, військові знову продають техніку, а цих машин, які на авторозбірці, так не вистачає нашим хлопцям на сході. Невже ніхто того не бачить? Розберіться. Ви знали, знову нашу військову техніку продають. Наводжу приклад. Знаєте, де на Копестинському перехресті є авторозбірка? Хто має час, поїдьте і подивіться, як гарно стоять 4 автомарки ГАЗ-66. Такі повідомлення від глядачів ми вирішили перевірити. Дійсно, в селі Копостин Хмельницького району за адресою Прибузька 1А є автошрот. Біля його воріт стоять 4 машини ГАЗ-66. Власник авторозбірки Ігор Степняк розповів, машини справді продаються і належать йому. Ця техніка була придбана рік тому для власних цілей, щоб возити людей. Була куплена в гражданських людей, це не є воєнна техніка. Власник 4 ГАЗів каже, займався прокладанням телекомунікацій в сільській місцевості і шукав техніку з високою прохідністю. Це машина для того, щоб можна було добратися до труднодоступних місць, ліса, болото. Тільки така техніка може доставити людей на об'єкт. Добра проходимість даних автомобілів. Аналогів поки немає. Із його слів, знайти в Україні такі гази було складно. Перед тим, як купити ГАЗ-66, ми об'їздили всю Західну і Центральну Україну, щоб знайти хороші машини з документами повністю, щоб можна було перереєструвати дані автомобілі. Автівки, каже їхній власник, 70-х років минулого століття. Фотографію 4 машин марки ГАЗ-66 ми надіслали військовому кореспонденту агентства «Армія-Інформ» Міністерства оборони України полковнику Андрію Агєєву, який сказав, наразі перебуває на полігоні та зустрітися з нами не може. На запитання, чи могла така техніка належати цивільним і чи можна її продавати і перепродавати, він відповів. 2004-2005 роки, коли міністром оборони був пан Анатолій Гриценко, для того, щоб можна було наповнити спецфонд Міністерства оборони, було прийнято рішення в міністерстві про надлишкове майно Збройних сил, які давно не використовувалися. До переліку позицій надлишкового майна також входила автомобільна техніка, яка зберігалась на складах, на базах. Будь-хто з цивільних осіб міг придбати за певні кошти. Коштувала ця техніка відповідно до стану автомобіля. Тому цілком закономірно, що десь ця техніка може сьогодні бути в будь-якої цивільної людини, десь продаватися, перепродаватися. І зараз наголошую ще раз, ця автомобільна техніка не продається. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.